Да, поддержка. Скалом мы сейчас записываем все. Да. Стаканчики. Мы уже прорепетировали эту песню. Там есть и кружки. Мне початок подобается. Подобается? Такие, как я. Мне тоже. Да! Да! А потом уже... Ровно. Так, на колосок, ну ты что-то расскажешь. Мы его поставили, получается, как раз за колонку. А, ты хочешь дальше на следующий ряд? Да. Давай. Нам дуже хочеться зараз послужити нашому народу, і тому ми вирішили створити україномовний альбом прославлення. Це 10 нових пісень, які, ми сподіваємося, відгукнуться в серцях людей. Сподіваюсь, що цей проєкт буде дійсно великим натхненням для людей. Тимофей, звідки? Спочатку? Ти сказав покоритися, помолитися. Ні, ми говорили як. Перша здвігається. Тоді працює друга, вона переходить на сьому, на ролі. І ще одна камера перейде от сюди, вона буде знімати світ. Маю все, коли без сили. Тобі, а це я забуваю в річ. Тобі є ти. Друзі, добре, я вас знаю. Готовність. Трембо. Плейбек. One, two, intro, two, three, four. У твої. Любові спасіння, не знає меж вона, єдина ти надія. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відео і буде ще багато цікавого. Багато цікавого буде, коротше. Давай ще раз. Ні, то ж був ефект, на що пісня закінчилась. Давай, типа, спочатку, що це не постанова. Давай, там музика. Чувак, все, не та постанова.